Привітаю до вашої уваги новини. У студії працює Юлія Норовкова. 60 актів про готовність житлових будинків до опалювального сезону не надано до Черкаси теплокомуненерго. Ці будинки не зможуть підключити до теплоносія, поки власники не нададуть відповідних документів. Про це повідомляє очільник теплокомуненерго Павло Карась. Крім того, 500 будинків, яких теплом забезпечує Черкаська теплоелектроцентраль, по результатах інспектування виявилися не готовими до опалювального сезону. Ці будинки отримують тепло в останню чергу. Тобто ті, хто не готові, ми навіть не можемо зрозуміти, в якому стані. Це будинки ОСББ, вони не зверталися, наш інспектор там не був, він не бачив, в якому стані відповідні мережі. Ми не знаємо, чи можуть вони технічно отримати наш теплоносій. Будинки, які належать СУБам, всі отримають теплоносій. На сьогоднішній день із 771 будинку, теплопостачання яких забезпечує Черкаська ТЕЦ, 497 будинків не в повному обсязі виконали заходи щодо підготовки теплових господарств до опалювального періоду. Це роботи із проведення гідравлічних випробувань внутрішньобудинкових теплових мереж, це роботи з промивання, утеплення, проведення ревізії запірної арматури та інші. Якщо їхній балансоутримувач своєчасно не виконує дані заходи, це може призвести до неякісних параметрів теплопостачання. Будиночки промиваються раз в 4 роки згідно рішення Міністерства ЖКХ. Графік був затверджений, роботи всі виконані в повному обсязі. Даний час всі будиночки ВПП Черкаської ТЕЦ стоять без теплоносія, в зв'язку з тим, що роботи в даний час ще не виконані. У нас стоять глушечки. І будинки не розглушені. Це центр, це благовісник. Учнів 1-го, 5-го та 10-го класів черкаських шкіл досі не забезпечили підручниками. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Сергій Воронов. З його слів, в Міністерстві освіти надіслали підручники до шкіл, обіцяли до кінця вересня. Нині першокласникам видали 20% книг, учням 5-го класу – 70%, а 10-го – 30%. Всі знайшли завдання 2. У нас зображені овочі. В учнів 1-го В-класу Черкаської загальноосвітньої школи номер 26 урок математики. Підручники школярам не надійшли, тому вони навчаються за спеціальними зошитами. Ми вчимося писати, як правильно писати цифри. Ми малюємо фігури, розфарбуємо фігури. В цьому зошиті багато дізнаються. Можна робити тут поділки якісь, тут наклеювати, вирізати. Зі слів вчительки початкових класів Наталії Стеценко, ось ці зошити придбали батьки, аби не лише компенсувати відсутність підручників, а й зробити навчання своїх дітей цікавішим. Корчевська і Козак, ось математика, все тут доступно, діткам є і завдання, і задачі, і як написати цифру, число. Діткам дуже зручно, там дуже кольорові сторінки, все в кольорове. Ну, ще за допомогою батьків, за допомогою нашої апаратури ми роздруковуємо. Ще на кожну дитинку є роздруківка кольорова, може бути чорно-біла, різним видом теж завдань. А це завідувачка шкільної бібліотеки Леся Мироник показує полицю з книгами для першокласників. З її слів, вони отримали один підручник із 5 необхідних. На жаль, основна частина цих підручників, вони всі старі. Єдиний підручник, який нам надійшов, це ж підручник мистецтво Лемешової за 1 клас. Частину вже видали, частина ще залишилася. До школи не надійшли і нові книги для учнів 5 та 10 класів, тому їм видали старі із фондів бібліотеки. Досить багато із цих книг відповідає програмі, тому вони підходять до програм, які пропонує міністерство. Можливий такий варіант, що тема одна не на початку книги, а в середині книги. Тобто вчитель вже відповідно коригує навчальний процес. Окрім старих підручників, учні користуються електронними версіями книг нової шкільної програми. Вони є у вільному доступі. Це дуже зручно, адже я, наприклад, звикла користуватися такими звичайними книжками, тому що, наприклад, якщо немає ноутбука вдома і це малий екран на телефоні, важко розгледіти щось. Видали тільки 2 підручника нових – це українська література і захист вітчизни для дівчат.
Начальник департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Сергій Воронов пояснює, користуватимуться старими підручниками учні тимчасово. Це питання виключно там впорається, не впорається міністерство. На жаль, воно таки не впоралось, і питання загальнодержавного рівня, тому на рівні міста воно не врегульовується по суті. Нам обіцяли, що це буде вересень-жовтень, але все може бути, тому ми все одно чекаємо. Але коли це буде, я сподіваюся, до листопада все-таки ми матимемо всі необхідні підручники. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини. Дякуємо за увагу. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.